заходимо до козочок. Це наша кава. Кава, вона завжди зустрічає туристів, і через то вона прийшла сюди. Це наші козочки. Кожна козочка має своє ім'я. Це квіточка, це розочка, то Харитя. Цап у нас один, оно він стоїть під бугром. Люблять, коли по спині їх чухать, люблять, коли за вушками. Отут між рогами люблять чухатися. Притулилась, бо то її мама. Вони сплять родинами. Мама спить і дітки сплять біля неї, завжди так. Ми – родина усиків, Ольга і Ігор, займаємося вирощуванням кіз. З однієї кози розпочали, і на сьогоднішній день у нас 60 кіз. Ми завжди мріяли мати свою справу від А до Я. І коли ми 12 років назад, ми переїхали в село, і в нас нічого не було. Нічого не було, але чоловік мій став, подивився таку в одну, в іншу сторону і каже: «Боже, скільки тут можна зробити справ власних?» І нам подарили козу. І вона окотилася, привела нам дві козочки, ми залишили чисто для себе. Зробили перший сир, і нам він так сподобався, що ми вже ждали, коли буде знову в нас молоко, щоб знову скуштувати того сиру. А чоловік у мене любий бізнес, можуть поставити на рейки. І ми, коли зробили цей сир, він поніс його продавати. Я думаю, ну Боже, ну хто його там купить, той сир, та ще й козиний. Цей стереотип козиного, це приходилося його ламати роками. І він пішов, запропонував його своїм друзям спочатку, знайомим, і в нас продався перший сир. Як уже це стало як справою нашою, нашою мрією, збільшувалась кількість кіз, мрія почала вже здійснюватись поетапно. Спочатку один сир, потім інший. Тут є безмежні ліси, і козочки люблять ходити до лісу, випасатися. А молоко ми використовуємо, робимо продукцію з молока. Робимо масло, робимо вершки, сири, морозиво навіть. Фрося, пішли, подоїмося? Пішли, Фрося, пішли. Козочка без зерна не доїться. Апарат у нас на дві кози. О, але сьогодні ми будемо доїти одну. Ану. Поки козочка їсть зерно, апарат доє молоко. Це ранкове молоко. Ми його сьогодні будемо пропускати через сепаратор і робити масло. Сюди в нас йде обезжирене молоко, а на цій стороні у нас будуть вершки. Знежерене молочко ми віддаємо козочкам, і вони його п'ють. Значить, є у нас каністрото сир, є сир з лавандою, є бринза 5 видів, із сливами, з пожитником є, балперкноле, це 5 видів перців тут, є копчена бринза, є копчена сулугуні. Також ми виготовляємо з козиного молока морозиво. Зараз ми будемо набирати його. В морозиво входить одне тільки козине молоко, і цукор, і ванільний цукор. Більше тут нічого немає. От так ось. І морозиво готове. Саме більше виготовлених сирів я люблю коптити. Саме більше. А взагалі я люблю і робити морозиво, масло збивати, бо в мене по графіку. Я вранці встаю, одразу збиваю масло. До козочок іду, підготовлюю їх до доїння. До нас уже їздять великі екскурсії. І усі кажуть, що у вас дуже смачний сир. Оце вже дає поштовх робити інші види сирів і далі працювати. Так, козочки, пішли, пішли, козі-козі, пішли.